Вітряк Олександр Володимирович. Дуже приємно. Перевіряємо ялинки. Документи покажи людям. Першим перевіряють 56-річного продавця Ярослава Гунтарука. Чоловік каже, ялинки продає перший рік. Показує інспектору документи. Перш за все перевіряємо накладну, кому відпущено і скільки продукції. Ялина, ялиця, сосна в кількості, в загальній кількості 100 штук. Є печатка фірми приватного підприємця, який займається розведенням на своєму розсаднику, вирощує ці дерева і в подальшому реалізує підприємцям. Далі інспектори перевіряють, чи була легальною вирубка ялинки. Для цього вводять номер етикетки в електронному застосунку «Ялинка.Інфо». Вітаємо, ялинка ваша легальна. Як люди беруть, ми зразу їм чіпляємо бірочку, що вона дійсно законна, ніде не крадена, нічого. І не зрубана в посадці. Купуємо ми в лісгоспі, в смизі. Там люди вже дуже давно займаються, у них екологічна гарна йовочка. Робимо людям свято. Купити ялинку прийшов тернополянин Олег. Чоловік каже, не перевіряє, чи є на ялинці штрих-код. Мені сподобалось, я купив. Інспектор Євген Гуреш перевіряє документи в ще одного продавця. Це є заява, є протокол деревини та продукції деревини, є калькуляція, є акт виконаних робіт. Під час рейду інспектори виявили одне порушення. Вона не змогла представити довідку з сільської ради, що дійсно в неї є наявний пай, який заріс деревами хвойних порід. Так як це не є дерева, це є гіляки, ми пані запросили до нас вже у вівторок, тобто перенесли розгляд даної справи на вівторок. Якщо ми пересвідчимося довідкою сільської ради, що це дійсно вона заготовила на своїй території, на власному паї, то до неї не буде абсолютно ніяких питань. В противному випадку на неї буде складено протокол про адміністративне правопорушення за статтею 88.1, який буде в подальшому направлений для розгляду суду. Продавчиня, в якої виявили порушення, спілкуватись з журналістами не захотіла. Олександр Вітряк каже, за порушення вимог продажу ялинок передбачений штраф від 510 до 1700 гривень. За словами інспектора, такі рейди в Тернополі проводять з минулого тижня. Скільки порушень виявили, поки що не підрахували, тому що перевірку проводять різні бригади. Мирослава Західна, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.